Вітаю вас. В студії працює Олександр Катунцев. Далі про головні події дня очима наших кореспондентів. Минулої суботи городяни приєдналися до всеукраїнської жалоби на пам'ять 26 загиблих в авіакатастрофі під Чугуєвим. 25 вересня там впав літак, на якому курсанти Харківського університету повітряних сил виконували тренувальні польоти. Подробиці далі в сюжеті. Під стінами повітряного командування «Південь» священнослужителі та небайдужі одесити складають паперові літачки. 26 макетів на знак про загиблих курсантів та членів екіпажу. Син моего знакомого офицера, я не хочу называть его фамилию по понятным причинам, погиб. И одногруппник мужа моей подруги тоже потерял в этой трагедии сына. Ужасная трагедия. Мы разделяем каждую слезинку матери погибших, всех курсантов. Слов нет. Після чого священнослужителі проводять молебен за загиблими. Святий Боже, святий крики, святий безсмертний, помилуй нас. Попри вихідний вшанувати пам'ять побратимів прийшли бійці військово-морських сил. Ми, наскільки це можливо, хотіли би підтримувати рідних і близьких курсантів, які загинули під час виконання навчального завдання, і долучитися до всієї великої родини українського суспільства в цей день. Загалом долучились до акції пам'яті півсотні одеситів. Вкладали лампадки та синьо-жовті квіти. Вони, незалежно від того, були вони курсантами або офіцерами, вони всі були воїнами. Воїнами своєї держави, нашої незалежної України. І вони стануть янголами-охоронцями і будуть дивитись на нас з небес. Шануємо їх пам'ять. Серед можливих причин трагедії – технічна несправність літального апарату, неналежне виконання своїх службових обов'язків екіпажем або відповідальними за керування польотами, а також неналежне технічне обслуговування літака та підготовка його до польоту. Нагадаємо, трагедія сталася ввечері 25 вересня поблизу міста Чугуїв на Харківщині. Літак Ан-26 виконував тренувальні польоти. На борту перебувало 27 осіб, 20 курсантів Харківського університету повітряних сил та 7 членів екіпажу. Вижити вдалося лише одному хлопцю. Скандальне засідання обласної виборчої комісії завершилося реєстрацією усіх поданих кандидатів та політичних партій. Подробиці палких дискусій та неоднозначного рішення членів виборчої комісії в сюжеті Олександра Тарасенко. Всі кандидати зареєстровані, всі йдуть на вибори до лав обласної ради. Таке рішення виборчої комісії, яке далося учасникам зібрання, не відразу. На початку засідання голова комісії заявив про вимогу відмовити у реєстрації ряду політичних партій та кандидатів, які, на його думку, порушили процес реєстрації, передбачений законодавством. Я вважаю і я закликаю вас, шановні члени комісії, не порушувати діючого законодавства. Комісія не має права розглядати дані документи. Фактично у комісії на руках є довідка, в якій зазначено, що 25 жовтня о 12:45 були прийняті дані документи. Але на вимогу інших членів комісії питання про реєстрацію ряду кандидатів все ж таки внесли до порядку денного. Далі засідання відбувалося у звичному режимі. І приблизно за годину була зареєстрована основна частина партії та спостерігачів. Однак, коли справа знову дійшла до питання про так званих запізнившихся, голова виборчої комісії несподівано оголосив технічну перерву. Дане рішення не може розглядатися комісією дане питання. У зв'язку з чим... Я вважаю, що комісія повинна добре подумати перед тим, як ставити на таке питання на голосування. І саме тому я оголошую технічну перерву завтра до 18:00. Після цих слів голова комісії залишив зал засідань та запропонував зробити те ж саме й усім іншим. Однак учасники зібрання вирішили продовжити процес реєстрації, звинувативши голову у навмисному зриванні процесу.
Вами було проголосовано цей порядок денний. Я вважаю, що голова навмисно зриває засідання. Ви вважаєте, ми маємо її повноваження оголошувати перерву, технічну перерву. У нас нема питань з технічної перерви, кроме того, що ви не бажаєте його правосуддя. Врешті-решт засідання було продовжене, а члени комісії вирішили завершити реєстрацію кандидатів і політичних партій до лав обласної ради. Не дивлячись на зауваження юристів та застереження про те, що результати цього засідання можуть бути оскаржені у суді. Олександр Тарасенко, В'ячеслав Попелюх, інформаційна служба новин. Правоохоронці заарештували підозрюваного у вбивстві. Подія трапилася у місті Балта Одеської області. Під час вживання алкогольних напоїв двоє безхатченків посварилися через давні образи. З'ясовуючи стосунки, 44-річний чоловік дістав викрутку та спричинив старшому товаришеві множинні поранення шиї, черевної порожнини та грудної клітини, після чого придушив його та ліг спати. Через деякий час тіло померлого в покинутій будівлі спортивної школи, де все це сталося, виявив місцевий житель. Чоловік викликав на місце події поліцейських, які затримали підозрюваного неподалік від місця злочину. Слідчим відділом Балтського відділу поліції за погодженням з Котовською місцевою прокуратурою було внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за ознаками злочину, передбачено статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Підозрювану особу було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та подало йому про підозру. У гуртожитку Одеської кіностудії за адресою Французький бульвар 14В сталася пожежа. Подія трапилася 26 вересня о 4-й годині вечора. В результаті сильно постраждала одна з осель. Про наслідки та причини загоряння розповість Павло Сичевський. Минулими вихідними сталася пожежа у гуртожитку Одеської кіностудії, що за адресою вулиця Французький бульвар, 14В. Займання відбулося на другому поверсі в одній з кімнат, поки господарки не було вдома. Та, на щастя, постраждалих немає. Але саму пожежу ліквідувати вчасно не вдалося. Причина – припарковані машини біля будівлі, кажуть очевидці. Пожар почався около 4 часов. Було проблемно приїхати пожежним машинам із-за кількості припаркованих машин возле дома. И пожар начался с той обратной стороны балкона. И опять же, из-за припаркованных машин очень долго пожарные не могли там припарковаться. Пожар тушили приблизительно пару часов. Мешканці гуртожитку розповіли, що загоряння помітили не відразу. Про пожежу повідомив підліток, який все час проходив поруч і побачив дим у вікні. Благодаря неравнодушним людям, які проходили вот по цьому переулочку, вони побачили дим з вікна. Це був мальчик-подросток. Він підійшов, постучав в вікна, сообщив, тут же визвали пожарних. Пожарні приїхали достатньо швидко, була скора, швидко вивели всіх людей. Соседи все очень дружно, быстро, оперативно, потому что есть пожилые люди, которым нужна была помощь физическая. Быстро все покинули свои помещения. Люди кажуть, що, за словами пожежників, причина загоряння – несправна електропроводка. Сама ж господарка постраждалої оселі від коментаря відмовилася. Але журналістам сказала, що вогонь спалив все, що в неї було – одяг, гроші, документи та навіть мобільний телефон. Ми чекаємо заключення пожежних. Приблизительно це проводка. Какие-то проблемы с проводкой, хотя в 2016 году была полностью в общежитии заменена проводка силами жителей самого общежития. Власниця постраждалої квартири наразі мешкає у сусідів. Тимчасове житло або якусь компенсацію їй так ніхто і не запропонував. Павло Сичевський, Денис Рудь, інформаційна служба новин. Жителі селища Котовського вранці перекрили вулиці Заболотного і Семена Палія. Причина – неможливість дістатися до роботи. Через карантин маршрутки перевозять обмежене число пасажирів. На кінцевих стали утворюватися величезні черги з бажаючих потрапити до автобусів. А на інших зупинках сісти в маршрутку і зовсім було неможливо, бо вони просто проїжджали мимо та не брали людей. На такий крок водії та власники АТП пішли нібито після того, як поліцейські провели рейд та штрафували деяких маршрутників. На вулиці Сегецькій з'явився доволі дивний пішохідний перехід. Довгий час місцеві жителі скаржилися на відсутність можливості перетинати проїжджу частину жвавої вулиці.
Все через сильний рух транспорту на цій ділянці. Про те, як нарешті вирішилася проблема, розкаже Діана Альбітар. На вулиці Сагецькій з'явилася дуже дивна зебра. На перший погляд зрозуміло, що намалювала її людина далека від мистецтва. Але ж якщо такий пішохідний перехід з'явився, значить це кому-небудь потрібно. Як повідомляє інтернет-видання «Усі», невідомий громадянин випив зайвого, вмикнув голосну музику, після чого завершив нічну пригоду перформансом. Взяв білу фарбу, пензлик та як зміг намалював розмітку. З'явилася вона в тому місці, де переходу ніколи не було. Але на подив водії перед такою зеброю зупиняються і пропускають пішоходів. Одесити відзначають, що перехід в тому місці і дійсно потрібен. Це все до пори до времени. У нас виходить, що потрібно, щоб произошло ЧП, щоб хтось сів, а хтось відправився в інший мир, щоб поставили пішохідний переход зі світофором. Ну, це неправильно. Треба діяти інакше для людей. Во-первых, навіть там, де вони є, були видны и были в тех местах, ну понятно, что в супермаркет каждый день идет куча народу, и они не будут идти, я даже не знаю, где здесь 100 метров, да, особенно с сумками, но это же нереально. Я думаю, что тут надо сделать, действительно, вот это юмористы сделали, а надо сделать так, чтобы они видели нас. Еще лучше, конечно, нельзя на каждом квартале светофор поставить. Ну, надо ж думати о чоловіку. А це, хоча б не світофор, але зробити те, що люди їм показують. Ну, яка проблема? Віталій зазначає, що наразі комунальники повинні з цією альтернативною зеброю щось робити. Тому що, наприклад, діти не збагнуть, що цей пішохідний перехід не справжній, та будуть ходити по ньому, наражаючи себе на небезпеку. Бо попереджувальних знаків для водіїв поряд немає. Знаки типу в колонами, якщо ніякої машини немає, то приходити. А де? На землі. Правильно. На настоящій землі. Наразі проблема з пішохідною розміткою є актуальною для багатьох вулиць міста. Деінде вона майже стерта, деінде її зовсім немає. Іноді це призводить до трагічних випадків. Тому не дивно, що люди намагаються хоч таким способом звернути увагу до цієї проблеми з боку СМЕП. Діана Альбітар, В'ячеслав Попелюх, інформаційна служба новин. Почалося дешифрування чорних скриньок з Ан-26, що зазнав катастрофи під Чугуєвим. Як повідомив у Фейсбук віце-прем'єр Олег Уруський, цей процес триватиме орієнтовно 3-5 днів. Тим часом Кабмін визначив розмір компенсації сім'ям загиблих курсантів. Як повідомив постійний представник уряду у Верховній Раді Василь Мокан, вони отримують одноразові виплати у розмірі понад 1 600 000 гривень. Детальніше про головні події дня в країні дивіться у короткому відеоогляді. Так звані чорні скринки з Ан-26, що зазнав катастрофи під Чугуєвом, вціліли. Про це повідомив у Фейсбук віце-прем'єр Олег Уруський. За його словами, експерти під контролем Держбюро розслідувань розпочали процес їх дешифрування, який триватиме орієнтовно 3-5 днів. Чиновник також додав, що уламки літака Ан-26 зібрали та перевезли на територію військової частини А-4104 у Чугуєві, де вони перебувають під цілодобовою охороною ДБР. Нагадаємо, літак Ан-26 повітряних сил ЗСУ розбився 25 вересня на Харківщині при заході на посадку в аеропорту Чугуєва. На його борту перебувало 27 осіб з 11 областей України. Семеро членів екіпажу та 20 курсантів Харківського національного університету повітряних сил. У результаті катастрофи загинули 26 осіб. Наразі розглядаються три версії причини катастрофи – теракт, халатність та несправність борту. Розмір компенсації для сімей загиблих в катастрофі літака Ан-26 курсантів визначив Кабмін. Про це 28 вересня під час засідання Погоджувальної ради парламентських фракцій повідомив постійний представник уряду у Верховній Раді Василь Мокан. За його словами, всі сім'ї загиблих отримують одноразові виплати у розмірі понад 1 600 000 гривень. Також Верховна Рада у п'ятницю, 2 жовтня, під час години запитань до уряду, заслухає звіт віце-прем'єра Олега
Олега Уруського щодо розслідування причин авіакатастрофи. На сьогодні створено державну комісію та окрему комісію Міноборони та Генштабу Збройних сил України для з'ясування всіх обставин трагедії. Десантники України разом із ротно-тактичною групою 16-ї десантно-штурмової бригади Збройних сил Великої Британії форсували Дніпро. Спільні командно-штабні навчання «Об'єднані зусилля 2020» пройшли на Херсонщині поблизу села Львове. Навчання, які в українському міністерстві оборони назвали відповіддю на «Кавказ-2020», поширилися ледь не на всю територію України. Одночасно з ними на Яворівському полігоні у Львівській області відбуваються також навчання «Репіт-3». Рідень 2020. У ході реалізації оперативної інформації прикордонний патруль Сумського загону неподалік від кордону з Російською Федерацією в районі населеного пункту Гаврилова-Слобода виявив 34 коробки з товарами російського походження. У 29 коробках знаходилися косметичні засоби, а в інших чотирьох – тютюнова суміш для кальяну. Попередньо встановлено, що виявлені товари були незаконно переміщені з Росії на територію України. Наразі вантаж, орієнтовна сума оцінки якого склала біля 1 мільйона гривень, доставлений до прикордонного підрозділу та буде переданий працівникам Державної фіскальної служби. Влада невизнаної республіки Нагірний Карабах і Вірменії оголосили військовий стан і загальну мобілізацію чоловічого населення через ескалацію конфлікту на лінії зіткнення з Азербайджаном. Тим часом посли країн ЄС схвалили нові санкції проти Російської Федерації за Керченський міст. В Ізраїлі тривають антиурядові акції протесту проти чинного прем'єр-міністра. А мешканці деяких районів Німеччини, Швейцарії та Австрії отримали нагоду спостерігати за вкрай рідкісним явищем – снігом у вересні. Більш детально про ці та інші новини розповімо у нашому відеодайджесті. Влада невизнаної республіки Нагірний Карабах і Вірменії оголосили військовий стан та загальну мобілізацію чоловічого населення з 18 років через ескалацію конфлікту на лінії зіткнення з Азербайджаном. Напередодні вірменська сторона повідомила, що азербайджанські ВС почали наступ на населені пункти Нагірного Карабаху, в тому числі столицю Степанкерт. У той же час в Баку заявили, що армія вживає заходів у відповідь та контролює ситуацію. Конфлікт між Баку і Іваном почався в лютому 1988 року, коли Нагірно-Карабахська автономна область оголосила про вихід зі складу Азербайджанської РСР. Санкції за Керченський міст та підрив територіальної цілісності і суверенітету України погодили посли країн-членів Європейського Союзу. Йдеться про розширення списку осіб, щодо яких діятимуть санкційні обмеження. Нагадаємо, міст через Керченську протоку відкрили 15 травня. Його спорудження порушує низку двосторонніх угод між Україною та Росією, у зв'язку з чим МЗС ще у 2016 році подало до суду. У 2018-му ЄС вів обмежувальні заходи стосовно 6 російських компаній, які брали участь у будівництві. Понад 50 тисяч іспанських прапорів було встановлено на схилі в одному з міських парків Мадрида. Ця інсталяція – данина пам'яті жертвам COVID-19, автор – Асоціація родичів померлих, які критикують заходи уряду щодо стримування поширення захворювання. Іспанія переживає другу коронавірусну хвилю, яка вже забрала життя понад 30 тисяч осіб. У Мадриді ізолювали кілька районів. Посилення заходів торкнулося близько 1 мільйона жителів, майже третини населення столиці. Кілька тисяч людей, незважаючи на жорсткий карантин, зібралися біля резиденції ізраїльського прем'єр-міністра Бен'яміна Нетаньяху на акцію протесту. Маніфестації з вимогою відставки глави кабінету проходять в країні кожні вихідні вже кілька місяців. Прем'єра звинувачують у корупції і шахрайстві. Нетаньяху став першим в історії головою уряду, який постав перед судом, залишаючись на посаді. Зараз в Ізраїлі діє жорсткий карантин, і уряд має намір обмежити будь-які демонстрації. Однак парламент розглянув відповідну поправку тільки у першому читанні. І тому участь в акціях протесту все ще є поважною причиною для виходу з дому далі, ніж на дозволений кілометр.
У Румунії проходять вибори до місцевих органів влади. На думку спостерігачів, підсумки нинішнього голосування багато в чому передбачають вибори парламентські, які намічені на грудень цього року. Найбільшу увагу, звичайно, привертає голосування в Бухаресті. На пост мера тут претендують одразу 18 кандидатів. Нагадаємо, що вибори проходять на тлі пандемії. Спочатку вони повинні були пройти ще в червні, але були перенесені через загрозу поширення коронавірусної інфекції. Навіть для Альп снігопад у вересні – явище вкрай рідкісне. Снігом замело гірські райони Німеччини, Швейцарії та Австрії. Для місцевих жителів і туристів снігопад став справжнім сюрпризом. Автомобілістам довелося шукати в заметах свої машини. Всього тиждень тому в Альпах світило сонце і було 20 градусів тепла. На дорогах працює снігоприбиральна техніка. У ряді районів вже були побиті снігові рекорди. Таким був цей день очима наших журналістів. Якщо ви стали свідками цікавих подій або у вас є історія, якою ви готові поділитися, телефонуйте до нашої студії за телефонами з мобільного 094 955 8103, зі стаціонарного 048 703 5103. В студії з вами був Олександр Катунцев. На все добре, побачимось.